В сьогоднішньому відео я б хотіла розповісти про паушальний платіж в it галузі Можна сказати, що програмісти приречені на фіксовану ставку в 12%, а іноді навіть 15%. Але є й професії, в яких можна застосувати ставку 8,5%. Це, наприклад, ручні тестувальники або деякі менеджери проєктів. Однак спершу це потрібно ретельно перевірити. Найкраще звернутися до свого податкового консультанта і представити йому точний фактичний стан і як виглядає ваша діяльність. Потрібно також дати йому проаналізувати ваш договір. Тобто найважливіше це договір, різні додатки до договору і просто вся інформація розписана на папері або в Word. Фактичний стан, як все дійсно виглядає, чим ти займаєшся у своїй професії, і прямо представити це все на таких консультаціях. Після цього податковий консультант або людина, яка надаватиме тобі такі консультації, може направити тебе із заявою в Центральне статистичне управління, скорочено ГУС, А після цього з заявою в національну податкову адміністрацію, щоб подати заявку на індивідуальне тлумачення. На жаль, це рішення не можна використати заднім числом, тобто подавати заявку можна лише від того року, якому ми вирішимо це зробити. Теоретично, якщо ми виберемо фіксований податок у повну, певному податковому році, можна застосувати вищу ставку цього податку, а потім, наприклад, після отримання позитивної індивідуальної інтерпретації, почати застосовувати ставку 8,5%. Надіюся, що це відео тобі трішки допомогло. Якщо так, натисни лайк або підпишись на наш канал. Також я заохочую поділитися цим відео зі знайомими або рідними. Дякую!